Не минає дня без обстрілів ворога. Росіяни й цієї ночі намагалися нас залишити без світла та завдати максимальної шкоди, обстрілюючи шахедами. Вибуховий металобрухт іранського походження фіксували у південних, північних та східних областях. Частина населених пунктів знеструмлена. Одна ворожа ціль знову полетіла курсом до Румунії. Як відповіли на це наші сусіди та про наслідки тривожної ночі, дізнаєтесь за мить. Вітаю вас на каналі «Січас», підпишіться і ми розпочинаємо. Цієї ночі нашій ППО вдалося збити 24 шахеди з 27. Російські бляшанки кружляли у 12 областях, повідомили наші оборонці. Спершу гучно було опівночі на Сумщині, так як ворог запускав БПЛА з Курської області, тому це був український регіон, де чули перші вибухи. Вони повторилися майже через годину. У міському водоканалі Сум повідомили, що у зв'язку зі знеструмленням усіх об'єктів водоканалу тимчасово була припинена подача води у місто. Система водовідновлення функціонує, як і завжди. О 7-й годині ранку вода повернулася в крани. Внаслідок атаки були знеструмлені населені пункти Сумської області у кількох районах. Без світла понад 100 тисяч точок обліку споживачів. Також тимчасово без електроенергії частина споживачів Сум. Після цього регіону дрони агресорів попрямували на Полтавщину. У першій годині було чутно детонації в Кременчуцькій громаді. На Дніпропетровщині російська армія ще кілька разів атакувала Нікополь. По місту била дронами камікадзе. Пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка, магазин і авто. Загалом там оборонцям вдалося збити 4 шахеди. Переходимо на південь. У Миколаївській області наша ППО знищила ракету Х-59 та розвідувальний БПЛА. Внаслідок падіння уламків збитої ракети на відкритій ділянці місцевості розпочалася пожежа. Її загасили. А вже вдень в Одесі місцеві мешканці бачили дим у небі над містом. Попередньо сталося 2 вибухи і нібито росіяни вдарили по обласному центрі балістикою. Не стихало на Запоріжжі. Тут противник 371 раз ударив по 10 населеним пунктам області. Обійшлось без постраждалих. А от на сході, саме на Харківщині, найбільш небезпечно минулої доби було у Куп'янській громаді. У селі Курилівка внаслідок обстрілу КАП горіла господарча споруда, гараж та 2 авто. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь поруч. У Ківширівці та Слатиному горіли адмінбудівля та приватне обійстя. А поблизу в Новоосиному запалав ліс, а в селищі Піщане, що в Чугуївському районі, внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. За інформацією від повітряних сил, цього разу шахеди на Сумщині були націлені на Порятин. Будучи на Полтавщині, росіяни взяли за мету обстріляти Кременчук, а прилітаючи повз Дніпро, курсувала на схід. Ще одна група ударних дронів подорожувала Київщиною та Кіровоградщиною та тримала західний напрямок. Ну і цікавий момент зафіксували повітряні сили. Один з шахедів, що був запущений з окупованого Криму та пролітав повз Миколаїв, пройшов по прямій аж до Румунії. Але й був втрачений. Як гадаєте, яка його доля? Сам впав від страху НАТО чи, може, Альянс збив? До якого більше варіанту прихильні, пишіть у коментарях. До Миргорода, що на Полтавщині, знову летять розвідувальні дрони. Сьогодні повітряні сили таки фіксували приблизно об 11:00. В регіоні оголошували повітряну тривогу, причому над містом він перебував достатньо часу. Експерти кажуть, що питання розвіддронів стало занадто болючим. Основне завдання влади зараз – почати їх збивати з доступних засобів, оскільки РФ використовуватиме це як демонстрацію безпорадності наших сил оборони до подібних атак. Західні медіа вже почали сумніватися в питаннях безпеки літаків F-16 на території України. Наприклад, видання The Telegraph пише, передані Україні винищувачі можуть бути знищені, щойно прибудуть. Єдине, що може врятувати Київ, це більше засобів ППО західного виробництва. В українських ВПС може залишитися менше 100 винищувачів і штурмовиків, а в армії може залишитися близько 50 бойових вертольотів Мі-24. Від своїх європейських союзників вони отримують 85 винищувачів F-16 і, можливо, десяток винищувачів Дасо-Міраж-2000. Але ці літаки будуть так само вразливі на своїх базах, стверджують британські журналісти. За останні 9 місяців Україна втратила 5 літаків, які без захисту перебували на наших авіабазах. За версією видання Forbes, нещодавній удар по Миргороду був найдорожчим для повітряних сил. Російським «Іскандером» знищено 2 надзвукових винищувачі Су-27 та пошкоджені ще 4. Нагадаю, російські удари по Миргороду сталися
1 та 2 липня, коли балістичні ракети «Іскандер» знищили два надзвукових винищувачі Су-27 та пошкодила бойовий вертоліт Мі-24. Коригував роботу агресорів безпілотник «Орлан-10». Можна помітити, як українські літаки перебувають просто неба і є легкою мішенню для противника. В тому ж британському The Telegraph повідомили, що за підсумками усіх ударів по авіабазі було знищено або пошкоджено 4 чи 5 українських літаків. Атаки продовжилися учора. Противнику знову застосовував балістику. Проте про наслідки не йдеться. Росіяни вже біжать поперед батька в пекло, повідомляють, що ми вже маємо F-16, тому і б'ють по Миргороду, бо вони там розміщуються. Військовий експерт Владислав Селезньов каже, що у повітряних силах залишається поза увагою суспільний запит щодо створення захисних споруд для авіаційної техніки. Адже це створює можливість для російських окупантів прицільно знищувати дуже цінні для нас літаки. У мене є абсолютно ґрунтовні питання до тих офіцерів командування повітряних сил Збройних сил України, які опікуються питаннями безпеки авіаційної техніки. Бо згадаємо, що починалася наша дискусія з нашими західними партнерами в питаннях передачі F-16. Вони наголошують, що перш ніж вони передадуть нам першу партію винищувачів F-16, ми маємо виконати ряд домашніх завдань. Перше, це підготовка наших пілотів. Ну, очевидно, сучасну високотехнологічну техніку мають експлуатувати люди, які знаються на цих процесах. І це не має бути якісь там на швидкоруч відпрацьовані курси. Це має бути ретельна, якісна, виважена підготовка. Друге питання пов'язане з підготовкою технічного персоналу, який буде готувати ці літаки до бойових вилітів, проводити певні регламентні заходи та дії. Ну, очевидно, техніка потребує прискіпливого та дуже відповідальне відношення до себе, щоб працювати з 100% ефективністю. І третій кейс домашнього завдання – це підготовка інфраструктури. І тут виявляється, що ми знов пасемо задні. Третій рік повномасштабної війни. Колишній військовий Євген Дикий спростовує інформацію від росіян про ураження великої кількості літаків, хоча удар по аеродрому не заперечує. Далі виникає питання, ті літаки, які були знищені, чи обидва були саме робочі, чи ні. От, тому що в нас вони стоять в переміжку, і це не випадково. В нас в переміжку стоять реальні бойові літаки, літаки, які вже виведені з ладу і експлуатуються як донори запчастин для робочих. От і взагалі літаки обманки. То чи не загрожують такі російські напади з повітря поставці F-16? У повітряних силах відповіли, отримання винищувачів F-16 – дуже складний процес. Зараз триває підготовка інфраструктури для застосування літаків та убезпечення їх від ударів. Ми розуміємо, що противник буде полювати на них, тому це цілий комплекс заходів, зазначив речник Ілля Євлаш. Колишній представник повітряних сил Юрій Ігнат в свою чергу заспокоїв суспільство. Далі цитую. Це війна і, на жаль, не без втрат техніки. За перебріком шалено тішаться, приписують у свої здобутки купу бортів Су-27. Нехай, так завжди. Не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. Удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять спочатку вторгнення, додав колишній речник ПСЗСУ. А які висновки з цього можете зробити ви, наші глядачі? Та чи не затягнеться через це постачання таких бажаних F-16? Напишіть власні думки унизу під відео. Привіт, це канал «Сейчас», не гайте час, а підписуйтесь. І тепер до деталей. Просмажка «Well done» сталася в Краснодарському краї РФ. У Росії знову скаржаться, там спалахнули потужні пожежі в резервуарах з паливом, на нафтобазі, а також пошкоджено вежу стільникового зв'язку у Єйську. Попередньо без постраждалих. Місцеві припускають, що горить тамтешній нафтопереробний завод. Це на які бази? Пожежка горить. Ох ти. Та де ми? Лукойл. В оперативному штабі збрехали, повідомляють, що незначні пошкодження і що всі дрони були збиті, а пожежі пояснили падіннями уламків. Там додали, що під удар потрапили Єйськ, Ленінградський та Павлінський райони. Місцеві захоплюються багряно-палаючими краєвидами своєї родини. Мам, це взагалі на самом деле. Це, скоріше всього, дрон прилетів. Так бабахнуло. А це вже вранішні кадри того, як гасять ці резервуари. Палає й досі. Станом на 16-ту відомо, що почалася завершальна стадія ліквідації вогню лише одної з нафтобаз. Самі ж пожежники зізнаються, що тільки почали гасити, як знову вибухало та палало. Приїхали в 4 утра, з 4:30 тушимо. Не можемо ніяк потушити.
51-я, 34-я, местная, наш пожарный поезд. Толку никакого нет. Після даного удару в Ростовській області вводять свої графіки відключення світла. Росеті Юг повідомили про дефіцит електроенергії в мережі. Якщо ми сидимо без світла, то побудете без нього і ворог. Мінвбивство РФ змовчує тему атаки БПЛА по Ростовській області та Краснодарському краї і неочікувано не збрехало про збиття безпілотників в цих регіонах. А хіба є чим вихвалятись? Зазначивши лише про обстріли в Курській та Білгородській областях. Про що йдеться далі? Почнемо з Білгородщини. Тут забавовнило в Щебекіно. Відомо про одного постраждалого чоловіка. Це охоронець одного з підприємств, куди влучив снаряд. Загалом тут руйнувань зазнало 11 приватних будинків. Вибиті вікна, посічені фасади, покрівлі, надвірні будівлі та огорожі. Один будинок напівзруйнований після прямого влучання. До речі, Щебекіно отримало вибухового ляща також вчора. Тоді теж постраждав один мирний мешканець. Чоловіка з кількома травмами нині в лікарні. Крім того, як зазвичай повибивало вікна і завділо автівки. Зранку тривожна в Красноярузькому районі. Не затихають обстріли в долині. Аналогічна ситуація в Козинці, що в Грайворонському районі. Згадаємо, що сусідню Курську область там, за версією мінтерористів РФ, збили нібито 7 дронів. Тимчасовий губернатор регіону повідомляє, що протягом останньої доби неодноразово обстрілювалися 8 населених пунктів та 1 пункт пропуску. Є певні ушкодження освітніх та приватних будинків. Звісно, тамтешні чиновники не нарадуються про збиті 8 ударних дронів. Проте відразу сумують, коли повідомляється активна робота дронів-камікадзе в 7 прикордонних населених пунктах. Залітало навіть вглиб Курщини. Відомо про одного пораненого водія авто. Ще кілька транспортів загоріло. Маємо ексклюзивні кадри роботи наших агентів. На головному місці, на Красній площі, з'явився напис про українську розвідку. Написала його під прикриттям жіночка з балончиком фарби. Хто вона – невідомо, але розпабліки називають її не інакше, як чергова жертва українських шахраїв. То хто ж все-таки цей воїн? Давайте визначимось у коментарях. Та які задачі вона могла б ще виконати – зазначте внизу під відео. Підпишіться, хто ще цього не зробив, та поставте вподобайку відео. Отже, в Одесі фітнес-тренер відкрито висловлював ненависть до українських військових. Спершу він посилав одного з них нецензурними словами. Чого сказав? А сам туди не хочеш сходити? Ні, Далі на відео чути, як фітнес-тренер, який, ймовірно, має сепаратистичні погляди, про що ми розповімо далі, продовжив ображати українського військового. Він облаяв його та побажав смерті. Іди далі воюй, поки не здохнеш. А чого ви ругаєтесь? А зачем ви провоцируєте? Попри дії фітнес-тренера, військові зберігали спокій та просили, аби він показав свої документи. Реакція горе-спортсмена була очікувана. Придивіть, будь ласка, свої документи. Іди к депутатам, пусть тебя пи***ю законю, щоб ти имел право мне приять документы. Особливо вражає, звідки у цього героя стільки ненависті до наших захисників. А ви сидите? Щоб ти здох там, щоб ви там всі здохли, дятли. Ми то хто? Воював. Всі, хто там воює, то робив. Не домігшись встановити контакт з цим чоловіком, військові покинули будівлю. Та вирішили зачекати на приїзд керівництва, аби врегулювати конфлікт. Відео з перепалкою вже поширилося соцмережами. Реакція суспільства на таке не забарилася. З будинку цей тренер вийшов у крові на обличчі. А згодом і кадри фіналу під'їхали. Небайдужа громадськість опублікувала чергове відео, де видно, як спортсмена вже садять в автобус. За словами Ганула, його відправили до ТЦК. Цікавий неоднозначний момент. Якщо зайти на його інстаграм-сторінку, то можна помітити критично налаштовані пости проти влади України з певними російськими наративами. Але варто й зазначити те, що всі вони опубліковані в один час після того, як стався конфлікт з військовим. Тому чи пости в цій публікації горе-тренер чи його сторінку просто зламали – невідомо. В Одесі вже неодноразово надходили схожі негативні новини про військових. Наприклад, 2 липня на алеї в Аркадії жорстко побили чоловіка. Декілька людей на підпитку гуляли в Аркадії та робили зауваження іншим чоловікам щодо служби в армії, на фоні чого зав'язалася словесна перепалка. Один із молодиків вдарив чоловіка та поліз із кулаками на іншого. Інший намагався зупинити конфлікт, але, отримавши декілька ударів по голові, впав, стікаючи кров'ю.
Відомо, що постраждало двоє військових, один з яких у важкому стані в лікарні. Нагадаю, що в Одесі ветеринарного лікаря та ветерана ЗСУ Олексія Притулу послав на 3 літери відвідувач, коли дізнався, що лікар втратив обидві ноги. Чоловік на ім'я Вадим Шевеленко з білим пуделем увійшов до кабінету Притули. Спочатку відвідувач не знав про травму лікаря, бо той сидів за столом. Коли чоловік спитав, чому лікар не встає оглянути собаку, Притула повернувся до нього, щоб показати, що у нього протези. Хуліган обматюкав ветеринара і залишив приміщення. Друже, ти побачиш мене? В результаті під тиском громадськості Вадим вибачився. У поліції на нього склали протокол. Як виявилось, він був радником віце-прем'єра Ольги Стефанішиної. Після скандалу його звільнили. Вадима занесли до бази «Миротворець». Нервах, я дуже прикрий, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Вся команда каналу «Січас» висловлює підтримку усім захисникам та захисницям, що оборонять нас та нашу країну. Сподіваємось, що кожен, хто ображає та про кого ми сьогодні говорили, понесуть відповідальність згідно закону України. Столиця ворогів Москва чекала на ураган. За назвою «Орхан» прямував до обійстя диктаторів з подарунками. Шквали до 20-25 метрів за секунду. Злива, як з відра, протягом 2-3 годин і град. Таке прогнозували синоптики. Москвичі не нарадувалися першим миттєвостим негоди. В соцмережах публікують кадри темних кучерявих важких хмар, в яких проминали блискавки. Хоча насправді поепічніше кадри були згодом. Як тільки хмари заволікли увесь небесний простір, вперіщив сильний дощ з ледь не тайфунним вітром. Стояти під час такого було досить важко. Це була перша хвиля урагану «Орхан». Він влаштував майже розруху на залізничних коліях на станції Електрозаводська. На відео видно, як вітром туди принесло елементи навісу. На кадрах видно, що алюмінієві листи повисли на дратах. У МЖД повідомили, що контактний кабель пошкоджено. Рух поїздів в обидві сторони був призупинений. Це, в свою чергу, причинило затори з потягів, які стояли на коліях і не могли рушити. Пасажири були закриті в потягу і не могли вийти. Було б чого. Бо після першої хвилі з сильним вітром нахлинула друга – з потужним дощем та градом. В Підмосков'ї перед цим фіксували льдини розміром з перепелине яйце. У Звенигороді бушували блискавки. Вулиці заливало дощами, на дорогах лежали впавші дерева. Це вже кадри із Солнечногорська, там же в Підмосков'ї. Тут після негоди місцеві туземці влаштували собі купі-купі. Певно, згадували, що таке море таким незвичним способом. Примітно, що проблема затоплених вулиць – це головний біль не лише Києва. Призупинила роботу не тільки залізниця, а й аеропорти теж. Наприклад, у Шереметьєво цілу добу переносились рейси, через що на литовищі повно люду. Пасажири скаржаться на колапс біля стійок реєстрації та в залах очікування. Сотні туристів із затриманих рейсів чекають у черзі, щоб обміняти квитки, купити нові або просто потрапити на свій рейс. Усього було скасовано або перенесено понад 36 рейсів. В Аерофлоті уточнили, що час виліту частини рейсів зрушено через те, що літаки поверталися в аеропорт зі запізненням через негоду. Компанія попросила клієнтів стежити за таблом на її сайті та в аеропорту. В свою чергу прокуратура проводить перевірку. Дивує, чого саме? Урагану «Орхан»? Як гадаєте, за що така краса небесна росіянам? Усі свої варіанти пропоную залишити унизу під відео. Сподобався випуск? Вподобайте його. Також підпишіться, хто ще цього не зробив. Ми будемо дуже вдячні.